Разом з вами ми хочемо забезпечити їм найкращий догляд. Брід. Всім привіт, друзі. Паніки нет, нічого не происходит, але кілька ракет, які сьогодні приземлилися біля Чонгарського мосту, власне, на адміністративному кордоні біля Криму, на жаль, не були збиті ППО. Щось сталося не так. Про це і не тільки говоримо просто зараз. Мене звати Яніна Соколова. Друзі, підпишіться, будь ласка, на наш канал. Вся команда працює, аби ви знали правду, якою б некомфортною вона не була. Підписалися? Молодці. Починаємо. Отже, сьогодні зранку, друзі, окупанти заявили про удари по мостах на кордоні Криму і Херсонської області. За повідомленнями окупантів, прилетіли ракети «Шторм Шедоу». Вже є реакція гуляйтера, тобто зрадника України, гуляйтера Херсонської області, такий пан Сальдо, знищене дорожнє покриття, каже він, кількох мостів, зокрема автомобільного мосту у Чонгарі. Міст пробитий, каже Сальдо, у двох місцях, пошкоджено також і дорожнє покриття дублюючого мосту. Ось так міст виглядає зараз. Подивіться. Удар був нанесен приблизно в 5 утра. От одна воронка, вона сквозна, отсюда видно воду. Снаряд прошив дорожнє покриття насквозь. Отсюда буквально 100 метрів ще одна воронка і дублюючий мост, він совсем рядом. Отсюда видно, як снаряд или ракета повредила дорожное покрытие. Традиційно за своїми методичками окупанти почали звітувати, мовляв, цей удар взагалі нічого не рішає, ніяк не допоможе просуванню українських військ, взагалі жодної небезпеки немає, стратегічного значення міст теж не несе. У мережі вже порівняли заяви колаборантів після ударів ЗСУ по Чонгарському та Антонівському мостах. Ну, що, друзі, можу сказати, вони ідентичні. Восени минулого року, нагадаю вам, Кирило Стримоусов стверджував, що пошкодження Антонівського мосту не призведе до деокупації Херсону та виведення Збройних сил Російської Федерації із обласного центру. Ці всі розрушення нічого не вирішують в пользу того, що щось говорить о том, що нацисти ворвуться в Херсон. Через деякий час Стримоусов, на жаль, для нього і для окупантів загинув у ДТП за дивних обставин, а Херсон перейшов під контроль української сторони. Сьогодні схожу заяву зробив і пан Сальдо, тому варто йому задуматися. Після того, як ЗСУ завдали удару по Чонгарському мосту в Криму, вже чекаємо аналогічного продовження цієї історії. Ну, Стримоусов і Сальдо, вони ж дружили, логічно близькі, тому, в принципі, історія ж циклічна. Удачі. Очередне безсмислене дійство по указці із Лондона, зроблене київським режимом. Це нічого не вирішує для результатів спецоперації. Це совершенно безглуздо. Какое слово есть в украинском языке. Так, просто вот навредить. Сегодня именно 22 июня. Это намек на что? На то, что есть начало конца? Попри всі заспокоєння від окупантів, ми вже подивилися по пабліках кримських і херсонських, окупаційних і неокупаційних. Там пишуть, що рух через Чонгарський міст наразі перекрито, автомобілі розвертають біля під'їзду до міста. На одному із відео із Чонгарського мосту видно, як прилягли трохи і відпочивають автівки, друзі, які, ймовірно, були на мосту під час вибуху. Офіційно Україна не коментувала жодної причетності до бавовни на Чонгарському мосту, а в головному управлінні розвідки Міністерства оборони сказали коротко і красномовно. Далі буде. Послухайте.
Ну, якщо зірки запалюють, значить це для чогось потрібно, так? А аналізувати з точки зору військової доцільності речі, які відбуваються на тимчасово окупованих територіях, я думаю, що ми будемо після того, як ці території будуть звільнені, що обов'язково станеться. А зараз триває робота, і вона буде продовжена. Це планомірна робота Сил безпеки і оборони, руху опору, місцевого населення, яке чекає повернення української законної влади на цих територіях. І можна лише коментувати, що далі буде. В чому взагалі, друзі, важливість Чунгарського мосту для бойових дій? Дорога через Чунгар є найкоротшим шляхом із Криму до Мелітополя. І далі до Південного фронту, де зараз ЗСУ ведуть контрнаступ. Раніше з ним російські війська переправляли військову техніку, особовий склад з Криму. Тепер з півострова на материкову частину України залишився лише один шлях. Тож російська логістика ускладнюється. І це прекрасно. Чунгар якраз один із мостів, які не були підірвані на початку війни. Про що дуже багато розмов було і про що дуже багато питань зараз виникає до влади. Але згодом, коли стало відомо, що зрадники з боку Служби безпеки, які, зокрема, працювали на агентуру Сивковича і далі вже Російську Федерацію, ясна справа, що робили максимум для того, аби російські війська увійшли на українську територію безперешкодно. Потім цих людей затримали, але верхівка і надалі не несе ніякої відповідальності. Баканов, кажуть, десь там грає у футбол в Конча-Заспі, тренується. Ну і нуль кари. Тобто безкарність абсолютна. Чому? Ну тут можна вже фантазувати, чому. Як було в 2014 році, друзі, нагадаю вам, у відповідь на окупацію Криму Російською Федерацією уряд України доручив замінувати старий та новий мости з українського боку. 25 квітня Генеральний штаб Збройних сил України заявив, що Чунгарський міст був замінований, але українським військовим протистояли сили, що переважали у 15 разів. Проте існує думка, що нібито перед російським вторгненням в Україну Чунгар розмінували. Це трошки екскурс в історію і те, що є на даний момент, аби ви змогли подумати і зробити власні висновки. Слідкуємо далі за подіями, які відбуваються. Дякуємо Збройним силам України за відважність, за мужність і за те, що я маю можливість вам писати це відео, а ви його дивитеся. Слава Україні! Підпишіться, будь ласка, на канал Яніна Соколова, якщо ще ні. І неодмінно з вами зустрінемось вже завтра. Па-па, друзі!